До 70% підприємств російського військового промислового комплексу може бути під ударом, якщо Україні поставлять томагавки. На думку авіаексперта Валерія Романенка, ці ракети зможуть радикально змінити правила гри, бо дальність ракет може бути від 1,5 до 2,5 тисяч кілометрів. Однак, пояснює Романенко, справа за політичним рішенням. І це єдина проблема з використанням цих ракет Україною. Адже проблем з пусковими установками в Україні не буде, впевнений експерт.